текстильні прикраси ще вчора були звичайнісіньким сміттям. Але екодизайнерка Марія Сорокіна зробила ось такі модні аксесуари. 10% прибутку дівчина віддає на прибирання лісів та водойм. Але таких свідомих українців мало, каже школярка Ліза Столярчук. Наша держава в десятці країн з найбільшим обсягом сміття на душу населення. Дівчина пропонує долучити науку, а саме піроліз та сонце. Каже, традиційний має недоліки. Цей метод є дуже енергозатратним. Спочатку починається горіння з виділенням шкідливих речовин, діоксинів та інших. І також ми втрачаємо на самих відходах, оскільки 20-30% просто згорає нікуди. Ліза пояснює, що її установка таких проблем не завдає. Головне ноу-хау – додавання рідкого азоту, який не допустить стадію горіння і, відповідно, виділення шкідливих речовин. Азот розшириться близько в 600 разів, він повністю витіснить кисень, і таким чином він стане нібито середовищем реакції. І далі реакція матиме більше ККД, коефіцієнт корисної дії, і стане більш екологічною. Згідно технології, в дзеркальну напівсферу встановлена піролізна камера, яка наповнена відходами. У камеру подається рідкий азот, а сонце підіймає температуру для процесу піролізу. Азот забезпечує знекиснення, тож не допускає виділення шкідливих речовин. Таким способом можна переробляти органічні та неорганічні відходи. При цьому полімерні відходи розкладаються на піролізний газ, воду та чорний карбон, а органіка – на біогаз, органічне добриво та воду. Ми пропонуємо робити її не дуже великою, щоб вона була транспортабельною. Тоді об'єм камери буде 100 літрів. Знову ж таки, а об'єм колектору, діаметр цього колектору – 2,5 метри. Таким чином ми зараз можемо перероблювати близько 100 кілограмів сміття. Також винахідниця пропонує встановити спеціальну мідну сітку. Вона забезпечить рівномірне нагрівання всередині камери. А лінза Френеля над сонячним колектором значно підвищить акумуляцію тепла. Вона, по-перше, дає і плюс 200 градусів Цельсія на ту ж саму сонячну активність. Тобто, якщо там на сонце не йде хмара, чи просто сонячна активність буде змінюватися впродовж дня, ми отримуємо необхідні температури. Винахідниця підкреслює, таким методом утилізації можна користуватися лише кілька місяців на рік, коли сонце активне. В Україні установка окупиться за кілька років. Її вартість близько 480 тисяч гривень. Від продуктів реакції ми отримуємо близько 500-580 тисяч. Нещодавно Ліза пройшла курс молодого бійця, точніше, молодого підприємця у стартап School Intensive при Малій академії наук. Там її навчили, як цей проект перетворити на успішний бізнес. Попереду у винахідниці ще чимало роботи. Але вона мріє, що колись в Україні почнуть використовувати її технологію. А головне, наша держава стане значно чистішою.